Вклад в пенсійний план RRSP сьогодні – це фінансова незалежність в майбутньому. Ще є нагода до 1 березня в кредитовій спілці «Будучність» вкласти гроші в RRSP, тим самим занизити податок від прибутку за минулий рік. Якщо інвестуєте до 1 березня в RRSP 5 тисяч доларів і більше, кредитова спілка додасть вам 50 доларів і включить в розіграш вакацій вартістю 2 тисячі доларів. Виберіть пенсійний план, який відповідатиме вам. Завітайте в «Будучність», де всі ми разом досягаємо мети.